Хмельничанин Віталій користується послугами приватних перевізників щодня. Про оновлену транспортну мережу каже, кількість маршруток збільшилась і дістатись різних мікрорайонів міста легше. Водночас є й недоліки. Непонятно, що куди яка маршрутка їде просто. Одне, що не подобається, що дуже буває, певні маршрути, дуже багато людей в них. А так особо нормально. Школярка Каріма щодня доїжджає з мікрорайону Ракове до 6-ї школи. Каже, автобусів у цьому напрямку побільшало. І це добре. А погано те, що водії надалі голосно вмикають у салонах музику. Я сідаю в маршрутку, я прошу водія, зробіть тихіше, будь ласка, музику. Він до мене пущав на штики. Тобі не подобається, вийди. Я нікого тут не тримаю. Ну, я ж заплатила тобі кошти, в принципі, щоб їхати в комфорті, а не їде музика з такими, як можна сказати, порно... з матами, з цими всіма, і він мені каже, що ні. За новими умовами конкурсу, для того, аби працювати на ринку міських перевезень, потрібно оновити рухомий склад транспорту. Замість маршрутівок – придбати середньогабаритні та великогабаритні автобуси. Хто не виконав умови, отримав угоду на рік замість 4. Це перевізники, які частково виконали умови конкурсу, відповідно, подали інвестиційні зобов'язання і протягом 2018 року по їхніх інвестиційних зобов'язаннях вони повинні виконати умови конкурсу. У разі виконання ними умов конкурсу, з ними буде продовжено договір на подальших ще 4 роки. Якщо перевізники не придбають відповідні автобуси за рік, угоди з ними буде скасовано. Ще одна умова конкурсу – це дотримання графіку руху громадського транспорту. При цьому маршрутники мають скоригувати свій графік із тролейбусним. Після розроблення графіку руху електротранспорта йде доопрацювання на автотранспорті, тому що першим критерієм у нас в розробці графіків руху це є саме електротранспорт. Під нього ми вже коригуємо автобуси великої міськості, потім середньої, і в подальшому автобуси малої міськості. Ми по своїх маршрутах, це 21, 22 і 58, ми відпрацювали в режимі такому зміни графіків. Через декілька днів вийшли на якийсь більш-менш збалансований графік. Деякі накладки є, ми їх підкоректуємо. Думаю, за 2 тижні справимося з цим, можуть бути вже такі серйозні, реальні графіки, і можна буде роздавати людям. Наприкінці лютого громадський транспорт у Хмельницькому планують оснастити GPS-навігаторами, а потім запустити мобільний додаток для відстеження руху. Для приватних перевізників, каже Олександр Мішин, це нововведення буде збитковим. Для мене це дуже великі кошти. 25 тракторів по 4 тисячі гривень – 100 тисяч. Перші 2012 році було 60 тисяч, потім знову 40 тисяч, обсім 200 тисяч гривень я вже викинув на GPS-трекери. Надіюсь, що вони запрацюють таким належним чином і будете ви бачити на телефоні, як рухається транспорт. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.